На погоду на Тернопіллі впливає циклон. Холодне арктичне повітря надходить з північного заходу. 45-75% місячної норми опадів випало в області минулої доби, 8 жовтня. А надалі слід очікувати холодну і переважно суху погоду, прогнозують синоптики. В окремі дні лише можливі невеликі короткочасні дощі, подекуди з мокрим снігом. Температурні показники вночі опускатимуться до 1-6 градусів тепла, подекуди на ґрунті, а місцями в повітрі заморозки від 0 до 3 градусів. І денні температури повітря становитимуть 9-14 градусів тепла. Тернополяни відчули похолодання вже сьогодні. Проте температура не досягла свого історичного мінімуму. Синоптики кажуть, у цей час на Тернопільщині бували не тільки заморозки, а й мороз. Така погода для нашої області типова, пояснюють метеорологи. Якщо аналізувати, скажімо, вчорашню добу 8-7 жовтня, то в нас середньодобова температура перевищувала кліматичну норму на 2 градуси. На сьогоднішній день ми маємо достатньо таке суттєве зниження температури в порівнянні з вчорашньою, позавчорашньою добою, але говорити про якісь аномальні явища нам не приходиться, оскільки в жовтні місяці на території Західної України, зокрема на Тернопільщині, спостерігалися і ще нижчі температури, і з мінусовими значеннями. Загальновідомою ознакою покрови є те, що вона покриває землю або листям, або снігом. От і цього року синоптики таких явищ не виключають. За температури, які встановилися в нашій області, невеликий дощ з мокрим снігом можливий. Зміни у погоді синоптики обіцяють вже у третій декаді жовтня.